На Хмельницькому сміттєзвалищі серед твердих побутових відходів видніються рукавички та захисні маски. Керівник проєкту «Розумне довкілля Хмельницьке» комунального підприємства «Спецкомунтранс» Микола Ваврищук розповідає, зараз їх на полігоні менше, ніж було на початку карантину, проте побільшало пластику. За його словами, на початку пандемії зафіксували зменшення кількості пластику та збільшення кількості масок на полігоні твердих побутових відходів. Маска є небезпечна з точки зору саме відходів, тому що маска буде теж десятками років розкладатися. На полігоні твердих побутових відходів дотримується система захоронення, а відповідно всі тверді побутові відходи, які туди потрапляють, далі пересипаються ґрунтом, пересипаються твердою фракцією, для того, щоб вони потім не розліталися. Є рекомендація, як саме необхідно поводитися з використаними одноразовими масками, додає Микола Ваврищук. Треба зберігати цей засіб захисту в закритому контейнері протягом 5 діб. Саме стільки, за оцінками експертів, теоретично коронавірус може триматися на масках, і після того, як ці маски пролежали до 5 днів в нас, ми можемо говорити, що вони перетворюються у звичайні тверді побутові відходи. Скільки розкладатиметься одна маска, залежить від складу, з чого вона зроблена. Хірургічна протягом 5 років, продовжує Микола Ваврищук. Якщо вона дійсно з такого матеріалу, це може бути до 5 років, але все рівно то багато. Враховуючи те, що на полігонах дуже мало місця, і враховуючи те, що не скрізь дотримуються норми по всіх полігонах в Україні, це дуже важливо саме їх компонувати і не викидати їх поштучно, а збирати в пакет по кілька. Користується протягом 2 місяців багаторазовим респіратором екоактивістка Олександра Андрущук. Спочатку використовувала маски з тканини, але узимку вони не встигали висохнути на балконі, тому згодом перейшла на ось таку маску. В ній є такий плюс, що її не потрібно прати, їм треба обробляти спеціальним спреєм, але так як зараз уже літо, то буду, власне, переходити на тканинні маски. Цей респіратор після використання необхідно обробити спеціальними засобами, додає дівчина. Її потрібно обробляти спреєм типу антисептик, але там не повинно бути хлору, тому що це вже буде шкідливо для вашого дихання. Там має бути хіба що хлороксиген і спиртом. Обробляєте, вона повинна висохнути 15 хвилин і потім можна знову використовувати. Яка є небезпека від масок для навколишнього середовища, Суспільному розповів голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Маски ведуть засмічення навколишнього природного середовища. Різні підприємці, самі люди починають ті маски творити, що є під рукою. Тобто сьогодні сказати однозначно, що вони зроблені, напевно, ніхто не зможе. А це також небезпека. Є дуже багато інших проблем медичних і люди, які носили на собі маски, вони ж накашляли, вибачайте за слово, в ті маски, так? І потім їх викинули. Хто його знає, як воно буде там в природі поводити себе. Еколог має рекомендації, як слід поводитися з цими відходами. Організувати збір скрізь, в селах особливо, села, селища, невеличкі райцентри. От. В містах можливо, в містах його збирають, викидають на звалище. Ніхто не знає, що добре, бо вітром потім все одно розносить. Сьогодні діє наказ МОЗу номер 722 стосовно профілактики та заходів по боротьбі з COVID-19. У ньому йдеться, що медики мають працювати в медичних хірургічних масках. А особи, які знаходяться в громадських місцях, можуть бути в засобах захисту, які виготовили самостійно. Це вказано у постанові Кабінету міністрів номер 392. Суспільному це ж прокоментував головний санітарний лікар Хмельницької області Олег Балашов. Громадянам забороняється перебувати в громадських будинках, громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту. Ну, наприклад, це респіратори або захисні маски, що закривають ніс та рот. Але їх можна виготовляти самостійно. Тобто не тільки промислового виготовлення. Іде відповідна градація. Медичні працівники повинні використовувати тільки медичні маски, виготовлені у відповідності до національних стандартів ДСТУ. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.